Шановні пані та панове, вітаємо всіх в прес-центрі Українського кризового медіа-центру та також тих, хто приєднався до нас онлайн. Тема завершального на сьогодні брифінгу «Політична освіта для молоді». Сьогодні наші спікерки – Анастасія Голуб, експертка з комунікації центру «Ейдос», та Тетяна Кавуненко, експертка з комунікації центру «Ейдос». Просимо до слова. Доброго дня. Сьогодні ми хочемо поговорити про політичну освіту для молоді. Загалом ми протягом кількох місяців реалізовували проект, пов'язаний з політичною освітою для молоді. Це була інформаційна кампанія. І сьогодні ми хочемо представити короткі результати, що ми використовували, які формати, і потім разом з вами обговорити, що можна ще використовувати, наскільки це актуально і чому взагалі потрібна політична освіта для молоді. Що в тренді. Про наш проект. Обираю свідомо. Це була 4-місячна інформаційно-просвітницька кампанія в онлайн-режимі для підвищення рівня медіаграмотності та критичного мислення серед молодіжної аудиторії. Ми створювали різноманітний контент. Це були відео, статті, інфографіки, навіть меми, і поширювали його через ЗМІ та таргетовану рекламу. І ми зібрали всі наші матеріали на сайті idsite.com.ua, там можна подивитись все, що виходило протягом проекту. І загалом, перед тим, як почати, ми робили невеличке дослідження, опитування молоді, щоб зрозуміти, які теми, формати взагалі цікаві. І, загалом на питання, чи цікавитись тим, що відбувається в українській політиці, більшість відповідали так. У нас це було в нашій виборці 79%. І ми також запитували, що молодь очікує від Верховної Ради от в перші дні її роботи. І це, звичайно, дороги, тарифи, також підвищення зарплат або стипендій. І загалом ми в цьому опитуванні побачили, що не всі знають про повноваження різних органів влади. Тобто інколи в своїх виступах політики використовують маніпуляції, обіцяють те, що, в принципі, по закону зробити не можуть. І також ми досліджували, по яких каналах можна працювати з молоддю і хто на них впливає. То, наприклад, відповідь на питання, до кого ви прислухаєтесь під час свого вибору, зазначили більшість, що це батьки та родичі. Щодо різних каналів, то популярними є Facebook, Instagram, YouTube, і про події в суспільно-політичному житті всі в основному дізнаються з соцмереж. Також, якщо говорити про спілкування, то це від друзів, від колег, від родичів. Тобто ми всі впливаємо на вибір один одного. На основі цих даних ми вже підготували теми, які ми будемо розкривати, і формати. Щодо тем, ми вибрали для себе кілька таких основних тем, за якими у нас були статті, текстові матеріали, були тести, відео. І частково також була інфографіка. Це була політична система повноваження органів влади, про хто за що відповідає в державі. Також була серія матеріалів по фінансуванню партій, серія матеріалів по фактчекінгу. Розглядалося, як політики маніпулюють, які технології використовують в своїх передвиборчих кампаніях, політичні маніпуляції. Також тема фейків і теми джинси в ЗМІ. Перед стартом самої нашої кампанії ми проводили таку вуличну акцію «Хто за що відповідає державі?». Тобто ми роздрукували такий величезний стенд, у нас були наліпки, були різні органи влади, там президент, Кабмін, Верховна Рада, і якби повноваження, за що вони відповідають. Просто ми якби людей на вулиці, які проходили, зупиняли і просили їх проголосувати, поставити галочки, як вони думають, хто за що відповідає. Тобто акція показала, що деякі люди, там, в основному це була молодь,
знають, якби наша цільова аудиторія – це 18-24, деякі люди все-таки плутаються. І якби ті маніпуляції, які використовуються в комунікаціях політиків, тобто коли там президент говорить, що там зменшить тарифи або там підніме зарплати, вони дуже класно діють, саме тому, що люди якби не розбираються, не всі розбираються, бо не до кінця розбираються, хто за що відповідає. В рамках нашого проєкту було підготовлено 17 статей за різними темами, як вже там попередньо було заявлено. Окрім тих, які я вже озвучила, це також були гендерні квоти та важливість присутності жінок в політиці, необхідність опозиції у Верховній Раді, шлях законопроєкту від написання до ухвалення. Теж у нас було кілька матеріалів і два відео на цю тему. Тема місцевих виборів. Теж були і відео, і Настя готувала якби на цю тему там тести вичитувала. Так, це приклади наших матеріалів, технології впливу на виборців. Інфографіка – один із останніх матеріалів по фінансуванню місцевих виборів, звідки беруться гроші, як контролювати діяльність народного депутата. Таких матеріалів у нас кілька було по фактчекінгу. Тобто, як перевіряти там заяви, дивитися, що потрібно дивитися декларацію. У нас було відео «Перевір, чи депутат тобі не зраджує», тобто дивитися, в яких партіях він був там до того, що він обіцяв, що виконував, що не виконував. Тобто ми такою простою мовою якби намагалися дослухатися саме до нашої цільової аудиторії через канали комунікації, які вони найчастіше використовують. За цими темами було підготовлено 6 просвітницьких відео, і ми пропонуємо зараз подивитися, як приклад, відео 2, будь ласка, якщо можна вимкнути. Я Коля. Мені 18. Скоро парламентські вибори. Вперше йду голосувати. На виборчій дільниці мені дадуть 2 бюлетені. Зі списком політичних партій і зі списком окремих кандидатів. Що з цим робити? Вирішив погуглити. 450 депутатів, пропорційно-мажоритарна система, виборчі списки, одномандатні округи. Охрана отміна. Сложно. Дивіться, мені потрібна смачна піца мікс. Я можу замовити варіанти шматків з меню або самостійно вибрати інгредієнти. Шматок з меню – це партія із готовим списком інгредієнтів. Ой, сорі, кандидатів. Їхній порядок визначає сама партія. В меню є шматок європейської, опозиційної, народної, голосу та інші. Щоб якийсь потрапив в нашу піцу, йому потрібно подолати прохідний бар'єр в 5% голосів. Чим більше людей проголосує за конкретну партію, тим більше кандидатів зі списку потрапить в Верховну Раду. Це пропорційна система. Ось так від партій ми вибираємо половину усіх депутатів. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це коли кожному шматку потрібно самостійно обрати інгредієнт. В твоєму виборчому окрузі є кандидати, які балотуються. Наприклад, Олена Анчоус, Іван Папероні і Семен Пармезан. За кого проголосує більшість місцевих жителів, той і стане депутатом від округу. Інші – в прольоті. Так кожен округ вибирає свій інгредієнт для смачної піци. Ось як все працює. Ну і знаєте, якщо у піцу накидати чогось зіпсованого, несумісного та незрозумілого, то навряд чи це комусь подобається. Тож читайте етикетки, перевіряйте склад і строки придатності, бо нам її їсти наступні 5 років. Ну, от, власне, чому був вибраний саме такий формат? Простими словами, на прикладі піци пояснити якісь складні політичні речі, тому що в нас молода аудиторія, і якби ці люди вже там живуть в епоху діджиталізації, якби їм там читати якісь величезні довгі лонгріди, тексти, або дивитися там, не знаю, якісь нудні відео, де сидить спікер і щось розказує, якби для них це просто не цікаво, якби зачепити аудиторію таким, ну, якби дуже складно. Тому, власне, от були пошуки форматів, пошуки подачі інформації, от було вибрано власне такий. Ще, будь ласка, відео номер 3, якщо можна. Я народний депутат. Дякую за твій голос. Але на цьому твоя участь в моєму житті не закінчується. Мій обов'язок – захист твоїх прав та інтересів. Тож, якщо хтось порушує твої права на освіту, медичну допомогу, підприємницьку діяльність чи будь-які інші права, а відповідні органи годують тебе відписками, звертайся. Контакти моєї приймальні та часи прийому шукай на rada.gov.ua. Ти можеш надіслати мені лист, написати на емейл або поспілкуватись фейс-ту-фейс. Протягом 30 днів я відповім.
Якщо я раптом проігнорю твій лист, іноді буває. Відправ скаргу на ім'я голови Верховної Ради або у Комітет з питань регламенту та організації роботи ВР. Я відразу помічу твій лист. У мене є дві круті суперсили – депутатське звернення та депутатський запит. Я подаю їх від свого імені. На розгляд – 10 днів. Як показує практика, це дуже допомагає вирішити твою проблему. Також я можу озвучити проблеми твого міста чи села на засіданні Верховної Ради. Твоя громада має плани побудувати лікарню, аеропорт чи реалізувати проект з енергоефективності? Звертайся! Я подам пропозицію Кабміну, щоб у ваш місцевий бюджет виділили на це кошти. Ну і моя основна діяльність – це закони. Тож якщо не влаштовують чинні закони чи процедури, можеш звернутися до мене з проханням ініціювати внесення змін до законів. Ну так що, на зв'язку? Як ми вже говорили перед початком нашої кампанії, ми проводили таке міні-дослідження – де якби одним з питанням було, хто є умовно лідерами думок, до кого прислухається молодь. Тому, крім таких от мальованих анімаційних відео, в нас також були відео з цими лідерами думок. Будь ласка, якщо можна, відео один. Один. Всім привіт! 21 липня на українців котре чекають вибори. І я закликаю всіх молодих українців не проігнорувати, не вмикати режим байдужості, прийти на вибори і проголосувати. Не дати іншим зробити вибір за вас. Але перед тим обов'язково ознайомитися із програмою кандидата, якого ви збираєтеся підтримати. Я і ви вирішуємо, якою країна буде вже в найближчі роки. Тобто це були абсолютно політичні відео, це просто був заклик, що потрібно прийти, що твій голос важливий і що ти в цій країні щось вирішуєш, щоб потім не говорити і не нарікати, що все так погано. Так. Далі. Також у нас був такий формат тестів, їх було підготовлено всього 8, по результатам яких людина могла якби не тільки пройти там і дізнатися свій рівень обізнаності в політичних якихось аспектах або в маніпуляціях і так далі, а й чомусь навчитися, тому що там були пояснення до цих запитань. От вони були в такій трошки якби в гумористичній формі з мемами, але ну як казала статистика, вони дуже класно заходили і якби аудиторії це подобалося. Ну і щодо контенту, то в принципі найбільше працює це відео і тести, оскільки це такі інтерактивні форми залучення, і ми по кожній темі в принципі готували комплекс матеріалів. Це відео, тест, стаття, інфографіка. І тому, коли, наприклад, людина дивилась відео чи проходила якийсь тест, вона ще додатково могла вже зайти почитати якусь велику статтю, де вже все детально пояснюється. От, ну і таким чином в принципі проходила такий шлях освітній. І ну, це загалом ті методи, які ми використовували, які в нас працювали, а зараз ми хотіли б обговорити разом щодо інших форматів. І ми підготували такі питання для обговорення, чому політична освіта важлива для молоді, чому саме цим варто займатися. Наша цільова аудиторія – це була молодь від 18 до 24 років. Також, які зараз є позитивні та негативні тренди в політичній освіті, які теми є актуальними, тобто чому потрібно навчати, на що є запит, і цікаві освітні формати, які ви зустрічали онлайн чи офлайн, які можуть бути використані. Ну і важливо те, до кого прислухається молодь. Це якісь селебріті, лідери думок чи політики. І зараз ми пропонуємо, ми роздамо кожному стікери і кілька хвилин, 10 хвилин подумати відповіді на ці питання, а потім ми всі їх наклеїмо на папір і озвучимо. Ну, по підсумку обговоримо, що з цього ефективніше працює.
Я не хочу влізати в нашу тему, почати нову тему, чесно, на чий сложно відповідати. Ні, просто якісь старі, так, ваші старі чорні. Ні, я прийшов, тому що у мене похожа проблема, теж займаюся політичною освітою, тому ми государством, як у нас, 22 числа послідове мероприятие, яке теж вона теж ходить, і це було. Там дуже цікаво, які сказали, тести роботи, графіки, ми теж не могли, де там виконані роботи, мені цікаво було взяти, що у вас виходить, що у вас не виходить. А по молодежі, ну, взагалі, чесно, взагалі нічого цікаво. Ви знаєте, що до мене прийде питання, як вона написала? Ні. Як вона співала? Посмотрите, у нас розвивають тепер.
І так, давайте з вами обговоримо. Нагадую, питання у нас, чому політична освіта важлива для молоді, які позитивні, негативні тренди в політичній освіті, які теми є актуальними, цікаві освітні формати та до кого прислухається молодь. Я зараз запрошую бажаючих, ви можете підходити, презентувати свої думки, і ми будемо їх клеїти сюди. Якщо вже хтось готовий, то можете підходити. Ти можеш клеїти. Ну, так, я, ну, мабуть, не на всі запитання маю відповіді, але маю якісь, скажімо так, здогадки. Щодо трендів більше, мабуть, зараз все, що таке дуже довге, довго читається, довго аналізується, і або там результат буде через декілька років, воно не працює для молоді, бо молодь хоче швидких результатів, тому, мабуть, до трендів додам, це гра довго не працює, і молодь хоче швидких результатів. Ну і щодо лідерів думок, я тільки про себе можу сказати, що там для мене це будуть аналітики або аналітичні центри, які там базують свої там дослідження чи вислови на даних, а не на там суб'єктивних думках, і дають змогу обрати самому. Тобто вони представляють якісь напрямки, тренди, а вже потім ти сам вирішуєш, чи це якась правильна думка, чи неправильна, чи це якась маніпуляція. От. І про формати, ну, особисто, що цікаво там для мене і для моїх друзів, це цікаво, коли з сатирою або гумором, ну, це сприймається завжди класно, навіть якщо якісь там політично неприємні речі озвучуються, але це робиться з такою певною сатирою, тоді воно якби заходить краще і змушує задумуватись. Це про формати. А які теми цікаві? Теми, ну, особисто для мене цікаві всі теми, там освіта, медицина, розвиток там громадянського суспільства, урядування, електронне урядування і так далі. Але ж, ну, абсолютно і серед молоді є різні люди, яким цікаві можуть бути різні речі. От і все. Можливо, якісь є коментарі, запитання щодо таких пропозицій, щодо форматів? Продовжимо тоді. У мене також присутні відповіді не на всі питання, але все ж таки, що стосується першого, чому політична освіта важлива для молоді, то я вважаю, це досить таки актуальна проблема, питання, адже ми, молоді люди, саме в наших руках знаходиться майбутнє нашої країни, і ми не можемо просто повз вуха пропускати, знову ж таки, ці теми президентських виборів, адже спостерігався такий собі ажіотаж, який ми могли спостерігати, і всі почали ворушитися, дійсно щось шукати, дізнаватися, хоча раніше такого, на жаль, не було. І також стосовно теми місцевих виборів, які нас чекають, також потрібно бути досить таки обізнаним, щось дізнаватися для себе, як це все відбувається, власне, в чому ви своїм проектом допомагали молодим людям. І, знову ж таки, ми не маємо стояти осторонь того, що відбувається в нашій державі, адже, знову ж таки, нам тут жити, нам творити нашу історію, щоб потім, знову ж таки, не нарікати на когось іншого. І що стосується форматів, то все-таки я вважаю, що найдієвішим методом є проведення живих зустрічей, адже, знову ж таки, ми тут можемо обговорити певні проблеми, дійти певних висновків, але інформація зазвичай черпається на сьогоднішній день з різноманітних соціальних мереж та інтернет-джерел. Дякую. А хто для вас? Да. Хотіла питання. Звідки ви особисто дізнаєтеся інформацію, яка стосується політики та суспільно-політичного життя? Ну, знову ж таки, це інтернет-джерела здебільшого, адже, ну, часу на перегляд телевізійних програм, знову ж таки, немає. Соцмережі. Так. А хто для вас лідер думок, от до кого ви прислухаєтесь, кого читаєте?
Читаю різноманітних, ну, наприклад, Анна Бикова, лідер, власне, на AG Group. Там дійсно дуже цікаві в них виходять статті, думки, які вони поширюють. І, наприклад, цікаво спостерігати саме за діяльністю подібних особистостей. Дякую. Запрошуємо далі ділитись думками. Значить, спробувала коротко відповісти на ваші питання. Значить, чому важливо працювати з молоддю? Ну, насправді я вважаю, що важливо працювати зараз з усіма, бо рівень політичної освіти, ну, приблизно однаковий, ну, десь трошки вище нуля у всіх вікових категорій. Але чому в першу чергу потрібно працювати з молоддю? Бо з нею ще можна працювати. Тобто вони ще готові там щось, ну, коригувати свої погляди на життя і, можливо, готові трошечки ускладнити ці погляди на життя. От, значить, чому важливо сюди? Бо це ще потенційно можливо. Так, далі. А це не пам'ятаю, що відповідала, мабуть, про... Ну, коротше, плюси... Те, що, ну, взагалі, якщо говорити про потенційно важливі великі зміни, то це можуть бути тільки цілеспрямовані масштабні кампанії. Поки що, ну, з таких масштабних починань я знаю стратегія громадської освіти, точно я не пам'ятаю, як вона називається, ну, Монівська. І вже навіть є проєкт реалізації, так, весною її презентували. Але я так, наскільки розумію, зараз вона не в пріоритеті, тому, ну, будь-яких рухів зараз, ну, в цьому напрямку не видно. Тому, ну, плюс, що про це починали говорити, і вроді як це було в, ну, в топ-темі, що це важливе питання, яке, ну, яке потрібно коригувати, в тому числі через заклади освіти. Але, ну, от зараз, мабуть, воно поки що затихло. Так, значить, про що говорити, ну, які актуальні тренди, про що теми, іначе туди приклеїла. Значить, як на мене, знову ж таки, я зараз не представляю молодь, на жаль, але, ну, от мій погляд на освіту для молоді, то важливо зараз сформувати доросле ставлення до того, що таке політики, що таке формування політик, і дати масштаб більш-менш, тому що, в принципі, ну, от зараз дуже, ну, велика проблема спрощення, от що є прості рішення, нема простих рішень. Власне, і якщо ти бачиш там проблеми з своєю дорогою, це не значить, що це, ну, от, що це справді справа номер один. Тобто ти повинен вчитися дивитися, так, ось це проблема, її може вирішити ЖКХ, а це проблема, ну, масштабніша, її вже повинна вирішувати Верховна Рада. І от оцей стежити, ну, по максимуму, хоча б, ну, дивлячись, наскільки в тебе є часу і, так скажемо, ресурсу, то, ну, захоплюватися, чи, ну, з ким мені співпрацювати, на якому рівні. Тобто оцей дати масштаб і розуміння, як формуються, як працюють політики. Ну і навчити молодь працювати з деталями, з цифрами, з впливами, тому що, знову ж таки, ми можемо, ну, дуже багато фантазувати, але, знову ж таки, політика – це про складні питання, які не мають лінійних і простих рішень. Тому стежити, як це вплине на весь сектор загалом, стежити, звідки будуть братися гроші, куди вони будуть діватися. Тобто працювати з цифрами, працювати із, ну, там, скажімо, потенційними впливами. Так. І, ну, стосовно форматів, знову ж таки, я вірю, що може бути цікавим онлайн-курс якийсь через школи, через вузи, тобто через заклади освіти. Це, якщо ми хочемо, ну, покрити максимально широку аудиторію. Так, і лідери думок, не знаю, написала Білі Айліш, бо цей, тобто, ну, серед лідерів думок, мені здається, що треба орієнтуватись таки на поп-культуру більше. Але перетягувати по максимуму, хоча б тематично, в дорослий сектор. Дякуємо вам. Хто хоче продовжити? Uh,
Давайте я спробую. Чому політична освіта важлива для молоді? Ну, по-перше, я не знаю, для деяких може бути це відкриттям таким, але у нас в період з 85-го по кінець 90-х років дуже мало народилося дітей. І зараз буде велика прірва між людьми, яким 30, і тим, яким 50. І ми очікуємо таку хвилю молоді, яка зайде до влади, вже десь 5-10 років. І тому їх, відповідно, потрібно підготувати для того, щоб вони були здатні вирішувати питання на національному рівні, не лише на рівні там своїх якихось там питання грошей, там особистого якогось кар'єрного зростання, а питання в національному плані. І ми бачимо зараз, що багато з них, коли приходять до влади, вони ще особисто не готові до таких серйозних питань. Просто не готові. Тому дуже важлива освіта, це по-перше. По-друге, вона ще важливіша заради того, що молодь зараз, вона має великий досвід так званих комп'ютерних ігор, коли можна, знаєте, сохранитися перед виходом. А в національному питанні, в питанні політики, в питанні якихось, от зараз вирішується, всі знають, вирішується земельна реформа. Неможливо сохранитися. Те, що зроблено буде зараз, воно не дуже складно буде повернути. Тому вони повинні зрозуміти і відчувати ту відповідальність, яка на них лежить за життя і своїх дітей, і своїх батьків, і нації в цілому. Тому дуже важливо зараз, на цьому потрібно ставити акцент і залучати людей. А позитивні та негативні тренди в політичній освіті. Негативний – воно не цікавить молодь. От зараз подивіться на нас – і воно не цікавить. Може, десь в Фейсбуці нас там дивляться більше, там 1000, 2000, 5000, дай Бог, але прийти, подивитися, сказати щось своє, вони не хочуть, їм це не цікаво. А позитивні тренди, а те, що в Україні за минулий рік, за минулу президентську кампанію, молодь стала більш активною, тому що так звані лідери думок, я беру і селебріті, і політиків, почали залучати молодь до політичного життя. Тобто це стало таким трендом, там, завдяки Зеленському, завдяки іншим людям, які кажуть, що так, давайте, там, ми на вас чекаємо. Тому це позитивний тренд в політичній освіті, і багато людей бачать це як головним своїм завданням. Давайте, давайте, давайте. Які теми нараз є актуальними. І зі свого досвіду можу сказати, що перше, це багато на місцях, на рівні ОТГ, зараз будуть місцеві вибори. Дуже важливо, щоб молодь отримала інформацію, як безпосередньо впливати на процес, як приймати рішення, як контролювати владу. Я написав, є два питання, найбільш, на мій погляд, найбільш важливими. Це активізм. Тобто, як виражати собственну, ну, власну точку зору, але при цьому там не бити, не якесь фізичне насильство не здійснювати. І друге, це от громадський контроль. Громадський контроль, про що казала попередня виступаюча, про те, що потрібно контролювати, куди витрачаються кошти. І цікаві освітні формати. Офлайн – це школи, це там академії, ці наші вузи, такі збори онлайн. Є багато курсів, онлайн-курсів, там, наприклад, там Прометеус, на який можна там прийти, не прийти, а прийняти участь, але треба залучати якимось цікавим чином. І я дуже дякую, що ви сьогодні сказали там про тести, про все таке інше, бо у нас Фейсбук наповнений там, хто ти будеш в слідущій житті. От хай буде так, яким політиком ти станеш, і це дуже цікаво. До кого прислухається молодь? Ну, вибори показали, що молодь дослухається все ж таки до людей, які є, може, не лідерами думок, а якимись популярними. Зараз той же самий наш президент Зеленський, тобто він зайшов, і молодь його слухається. Я бачу, що зараз моя дитина, вона дивиться, це не реклама, TikTok, і там є Сашко Педан, який постійно ставить свої якісь відео, і крім розважальної функції вже додається якась позитивна освітня якась. Тобто ми зайдемо в іншу, в Інстаграм ми заходимо, в Інстаграм, в TikTok, і багато, я думаю, будуть інших таких форматів, до якого молодь буде прислухатися, тому що вони, молодь дуже легко сприймає інформацію. Тому тут зараз тримайте. Лайт контент формат. Дякую вам за обширну відповідь.
Так. Я не встигла на всі відповісти. Чому політична освіта важлива для молоді? Буду коротко, тому що це фундамент для дорослого життя. І зараз ми помічаємо, що молоді люди стають дуже такими дорослішими на свій вік, ніж ми були в їхньому віці. І вони починають задавати ті питання, цікавитися тими запитаннями, речами, якими, в принципі, ми там свої 14, 13, 15 років не цікавилися. І тому вони чомусь якось зараз особливо відчувають на собі той тиск, що там молодь майбутні країни. Тому, власне, ті, хто свідомий, вони починають задавати запитання. Потім позитивні, негативні тренди в політичній освіті. Позитивні кількість, тому що я можу побачити, що збільшується кількість різних освітніх проєктів, але негативні кількість не завжди означає якість, і вона не якість не завжди є релевантною, тому тут треба бути дуже обережним. Які теми наразі є актуальними? Я виписала ті, що, ну, особисто я працюю з підлітками, і ті, які вони висловлюють, що для них цікаво, це для них виявилась цікава тема політичної ідеології, і більш цікавою, ніж ми очікували. В той же час вони розуміють, що ті політичні ідеології, які представлені там в Україні, і по суті політична система в Україні не відповідає якимось усталеним правилам, і тому їм цікавіше розібратися, там, чим ліберали відрізняються від соціал-демократів, від християнських демократів, і зрозуміти, як воно повинно працювати. Цікавий сам механізм виборів, тому що те, що я знаю, там мажоритарки і так далі, вони всі розбираються, і розподіл обов'язків, особливо на місцях, в ОТГ, в селах, хто за що відповідає, хто головний на районі. І, судячи з останньої мого досвіду з молоддю, їх почали цікавити вже глобальні конфлікти, якщо вони з тим стикаються. Ну, просто, щоб ви розуміли, ми їздили в Італію в організацію Рондіне, Арецо, де це такий центр миротворчості, де живуть діти і навчаються з різних країн світу, з конфліктних регіонів. І саме там наші підлітки дізнались про конфлікти в Колумбії від жителів, конфлікти в Малі, Ізраїль, Палестина, Абхазія, Осетія, Чечня і так далі. І для них це було цілий новий величезний світ. І вони зрозуміли, що інколи в Україні, я думаю, це теж наша проблема, ми дуже багато зациклюємося над своїми проблемами, не помічається того, що відбувається довкола у світі. Це про теми. І формати, онлайн-тести, квести, ігри, це все дуже круто заходить, офлайн-школи, безпосередня комунікація, як ви казали, і симуляційні ігри. Інколи вони вживаються так в симуляційні ігри, що їх дуже потім важко вивести з цього стану, і приходиться повертати, що ти звичайний підліток, тобі ще немає 18 років, ти навіть не маєш права голосувати. От, тому воно працює, якщо з ними працювати нормальним методом. Дякую. Дякую. Ні? Все? Дякуємо за ваші думки. Як підсумок хочу сказати, що політична освіта справді важлива і, в принципі, вона може бути цікава молоді. З нашого досвіду застосування різних форматів, основне слідувати за трендами контенту, тобто, як ми казали, зараз популярне відео, популярні тести, меми, і тому цим всім треба користуватись і такою мовою простою подавати такі от теми. У нас, наприклад, під тестами завжди дуже багато коментарів, обговорень, тобто там щодо якихось питань. Люди діляться результатами, тобто це такий дієвий інструмент. Ну і таким чином можна досягти, в принципі, якогось ефекту і підвищити рівень політичної освіти в молоді. А ми запрошуємо вас заходити на наш сайт idsite.com.ua, знайомитись з нашими матеріалами, і ми далі будемо продовжувати розкривати теми, в тому числі місцевих виборів, політичних маніпуляцій, для того, щоб разом підвищувати рівень критичного мислення молоді, ну і загалом населення в Україні. Я ще в контексті політичної освіти хотіла би там кілька слів додати, наскільки важливе поняття медіаграмотності, тобто те, як нами маніпулюють ЗМІ, розуміння, де є маніпуляція, де є факт, де є оціночне судження, де є просто там новина якась, або хороший професійний матеріал, де є замовний матеріал, тобто джинса, де є пропаганда, де політичні якісь технології використовуються. Це теж дуже важлива складова, і, як показав наш проєкт, багато хто в цьому не розбирається, або розбирається не до кінця, і, власне, це теж дуже впливає і на вибір
свідомий і свідоме ставлення, тобто це свідоме споживання інформації, воно є якби великою і важливою частиною і політичної освіти, і самоосвіти молоді. Тому, власне, це теж такий важливий елемент. Дякую.